Заохотили нагородами за спортивні досягнення. В Кропивницькому з нагоди Дня фізичної культури та спорту привітали провідних спортсменів та їхніх тренерів. А молодим вихованцям дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які тільки починають шлях на спортивний олімп, надали звання майстрів спорту. Пізніше гості могли побачити бойові прийоми тхеквондо та хореографічні етюди, а також відвідати експозицію з медалями і кубками, які спортсмени вибороли на національних першостях і за кордоном. Серед них і 22 медалі різного гатунку, які цьогоріч здобули кропивницькі паралімпійці на Дефлімпійських іграх в Бразилії. Всі діти наші, які ростуть, повинні займатися, тому що це загартованість, це цілеспрямованість, це організованість. Ну, це дуже організує дітей до подальшого їхнього життя. Хочу щиро вам подякувати за те, що ви в такий складний час гідно представляєте нашу громаду, нашу країну на всеукраїнських міжнародних змаганнях. Щиро дякую за ваші високі досягнення, за ваш патріотизм. Я щиро бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, перемог